Вітаю вас! Ефір телекомпанії АТВ продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Викладачі і співробітники СумДПУ доєдналися до відзначення двох державних свят, що символізують собою нашу гордість, волелюбність і незламність – День державного прапора і День незалежності України. Мабуть, вони не випадково знаходяться поруч у нашому календарі, адже неможливо уявити собі ці два святкових дня окремо один від одного. Урочистості, присвячені цим двом значущим подіям, зібрали на площі перед головним корпусом університету викладачів і співробітників СумДПУ імені Макаренка. Зі словами привітання до присутніх звернулася виконуюча обов'язки ректора Любов Пшенична, наголосивши на важливості одного з найголовніших державних символів – державного прапора України у єднанні нації у боротьбі з ворогом і у відновленні держави. 33-ю річницю своєї незалежності Україна зустріла зі зброєю в руках, не зупиняючи переможної ходи на шляху до омріяної віками свободи. Низький уклін нашим захисникам і захисницям, усім тим, хто невтомною працею наближає нашу перемогу над одвічним ворогом. Слава Україні, слава нашим Збройним силам і усім нашим героям слава! Перше у новому 2024-2025 навчальному році засідання вченої ради відбулося передостаннього серпневого дня. Головне питання порядку денного – звіт ректора університету про підсумки діяльності колективу СумДПУ за попередній навчальний рік і завдання щодо реалізації стратегічних напрямків розвитку університету. Аналізуючи діяльність колективу закладу вищої освіти за вельми непростий навчальний рік, ректор університету професор Юрій Ляной відзначив, що, незважаючи на численні об'єктивні чинники, сумський педагогічний не лише достойно відповідає на виклики воєнного часу, а й робить помітні кроки вперед в усіх складових освітнього процесу. Випуск фахівців за ступенями вищої освіти бакалавр та магістр у 2023-2024 навчальному році становив 1343 студенти, 158 осіб отримали диплом з відзнакою. На грудень поточного року заплановано випуск фахівців за освітним рівнем магістр чисельністю 656 осіб. Станом на сьогодні в університеті навчається 263 іноземних студента. З них 178 осіб на бакалавраті і магістратурі, а й 85 осіб в аспірантурі. Це представники Китаю, Туркменістану, Узбекистану, Туреччини. Вступна кампанія для іноземців ще триває. До кінця жовтня планується збільшити контингент іноземців до 300 осіб. Найбільш популярні серед першокурсників бакалаврату стали спеціальності «Середня освіта, фізична культура», «Терапія та реабілітація», «Середня освіта, мова та зарубіжна література, англійська», «Спеціальна освіта, логопедія», «Психологія», «Середня освіта, українська мова і літератури», «Початкова освіта, дошкільна освіта, фізична культура і спорт», «Соціальна робота». Як відзначив Юрій Олегович, Міністерство освіти і науки України в поточному році презентувало звіт з моніторингу працевлаштування випускників. Серед 134 закладів вищої освіти України Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка посів четверте місце з показником працевлаштування 1,25, що враховувалося у формулі розподілу бюджетного фінансування між закладами вищої освіти. В університеті 218 викладачів мають науковий ступінь, 42 доктора наук, 165 кандидатів, 11 докторів філософії. Серед майже 200 осіб з вченим званням 46 професорів, 152 доценти, 21 викладач СумДПУ удостоєний почесного звання «Заслужений». В СумДПУ працюють 5 стипендіатів Кабінету міністрів України. У 2023-2024 навчальному році значно активізувалась академічна мобільність науково-педагогічних працівників і здобувачів вищої освіти. Понад півсотні викладачів відвідали заклади освіти Болгарії, Грузії, Італії, Естонії, Латвії, Литви, Німеччини, Польщі, Румунії, Словаччини, Сполучених Штатів, Франції, Швеції і Шотландії. Невпинно зростає рівень заробітної плати науково-педагогічних працівників – майже 20,5 тисяч і навчально-допоміжного та адміністративного персоналу – понад 9,5 тисяч гривень. За останні 5 років він зріс у майже 2 рази.
На вдосконалення матеріально-технічної бази університету у 2023-2024 навчальному році витрачено близько 11 мільйонів гривень, лише на проведення капітальних ремонтів – близько 7 мільйонів гривень. Традиційно університет має вагомі успіхи у спорті вищих досягнень як своїх студентів, так і спортивних зірок світового класу серед випускників різних років. Перший проректор університету, професор, заслужений працівник освіти України Любов Пшенична, доповіла членам чинної ради про особливості організації освітнього процесу у першому семестрі нового навчального року, виходячи перш за все з міркувань безпеки. Торкнулася Любов Васильівна у своєму виступі стану перспектив та підготовки до акредитації низки освітніх програм у 2024-2025 навчальному році. З її подачі вчена рада затвердила кілька положень про діяльність окремих структурних підрозділів університету. Проректор з науково-педагогічної наукової роботи, доктор економічних наук, професор Ольга Кудріна, винесла на затвердження вченою радою склади разових спеціалізованих вчених рад для прийняття до розгляду і захисту дисертацій на здобуття докторських і кандидатських наукових ступенів, а також уточнених тем дисертаційних досліджень кількох докторантів і аспірантів. Кілька питань члени вченої ради розглянули у Різному і на своє наступне планове засідання зберуться останнього вересневого понеділка. Троє викладачів СУМДПУ цими днями в Олександрії на Кіровоградщині у рамках менторської програми 5.0 пройшли стажування на базі громадської організації «Важлива». Йдеться про кандидатів географічних наук, доцентів Олесю і Анатолія Корнус, а також доктора економічних наук, професора Віталія Омельяненка. Це був унікальний і надзвичайно корисний досвід, який дав можливість науковцям поглибити знання у сфері стратегічного планування, управління командою, фінансового обліку, ризик-менеджменту та роботи з громадами. Учасники заходу мали можливість взяти участь у сесії зі стратегічного планування, де обговорювалися ефективні методи управління командою та визначення напрямів розвитку організації. Тренінги з видів та форм співпраці, розробки програм, участі у коаліціях та інформаційної діяльності допомогли зрозуміти нові підходи до роботи у громадському секторі. Особливо цінним стало практичне заняття зі складання звітності та бюджетування, що дало змогу вдосконалити навички фінансового управління. Семінар з управління ризиками та комунікації з донорами відкрив нові перспективи для подальшої діяльності в умовах викликів, з якими стикаються сучасні організації. Це стажування стало важливою віхою на шляху професійного зростання і вдосконалення навичок, що будуть використані для подальшої роботи на благо університету та місцевих громад. Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини цими днями став майданчиком для проведення всеукраїнського семінару «Можливості програми Erasmus+» для закладів вищої освіти. Серед майже 80 учасників заходу, організованого спільними зусиллями Міністерства освіти і науки України і Національним офісом Erasmus+ в Україні, були дві представниці Сумського педагогічного університету. Завідувач кафедри біології людини, хімії та методики навчання хімії природничо-географічного факультету Олена Бабенко та доцент цієї ж кафедри Юлія Харченко. Доповідачі, серед яких проректор з міжнародних зв'язків та стратегічного розвитку УДПУ імені Павла Тичини Володимир Миколайко, начальник відділу міжнародних зв'язків університету Катерина Ільницька, національний координатор проєкту Erasmus+ Світлана Шитікова підкреслили важливість міжнародної співпраці для розвитку вищої освіти в Україні. Презентували широкий спектр можливостей програми Erasmus+, а також успішні практики та результати міжнародної співпраці, які вже впроваджені в освітній процес Уманського педагогічного університету. Слід відзначити, що СУМДПУ і УДПУ – стратегічні партнери, об'єднані спільним прагненням до інноваційного розвитку вищої освіти в Україні. Тож цей семінар став плідним майданчиком для обміну досвідом та генерації нових ідей. В
Минулої середи завершився двотижневий термін роботи дитячого літнього майданчика «Веселка». З об'єктивних причин організаторам не все вдалося зробити так, як вони запланували. Утім, завершення дебютної зміни запам'ятається і дітлахам, і їхнім батькам. Заключний захід Центром творчого розвитку та соціально-психологічної підтримки планувався в університетській актовій залі. Але з міркувань безпеки під час нескінченних повітряних тривог останніми днями невеличкий концерт маленьких незламних українців перенесли в укриття під центральним корпусом університету. Тому й не дивно, що першою піснею імпровізованого концерту у виконанні малюків стала пісня «Незламна» Люсі Кави з неймовірною енергетикою, яку з огляду на популярність цілком можна вважати народною. Хлопчиків у творчому колективі «Веселки» було значно менше, ніж дівчаток, але вони помітно підсилили емоційне враження спільної хореографічної композиції на пісню Діми Волканова «Я намалюю на папері». Адже під час літнього майданчика неодноразово малювали своє різнобарвне щасливе дитинство. Кожен, хто впродовж двох серпневих тижнів брав активну участь у житті «Веселки», розвивав свої творчі здібності та спортивні навички, одержав від проректора з науково-педагогічної, соціальної та виховної роботи, кандидата психологічних наук, доцента Ганни Заїкіної, відповідний диплом і невеличкий сувенір на згадку про щасливе для них літо 2024 року. Щасливо завдяки нашим героям-захисникам, яким ми усі гуртом низько вклоняємося і тихесенько шепочемо «Бережи вас Бог, хлопці і дівчата!» Ми віримо в наші Збройні Сили, віримо у правду і світло, віримо в Україну, адже Україна – це я, ти, усі ми. Напрочуд вражайним на спортивні події за участі наших студентів і випускників видався тиждень, що минає. Про це далі у нашій програмі. Національна збірна України з футзалу, готуючись до матчів Чемпіонату світу, взяла участь у товариському турнірі в Португалії. В суху 4-0 команда Олександра Косенка переграла збірну Коста-Рики, а вирішальний м'яч за українців забив випускник Інституту фізкультури Артем Фаренюк. Після цього жовто-блакитні декласували кубинців 7-0, а після цього створили сенсацію, вигравши 6-3 у чемпіонів світу і переможців двох останніх чемпіонатів Європи – португальців. Днями українські футзалісти в Боснії і Герцеговині проведуть два спаринги з Саудівською Аравією і Лівією, а вже 14 березня в Узбекистані почнуть матчі чемпіонату світу, зустрічаючись з Аргентиною, Афганістаном і Анголою. Тим часом головний тренер національної футбольної збірної Сергій Ребров оголосив прізвища тих гравців, що візьмуть участь у вересневих матчах Ліги націй. Серед 26 виконавців і випускник Інституту фізкультури, гравець лондонського «Арсенала» Олександр Зінченко. У Празі українці зіграють два стартові поєдинки у групі «Бі-1» 7 вересня – номінально домашній матч проти збірної Албанії, а 10-го на виїзді – проти чехів.
Чемпіонат світу з армспорту серед атлетів з вадами опорно-рухового апарату відбувся в Молдові. Випускник Інституту фізкультури Сум-ДПУ Микола Педоренко у своїй категорії виграв змагання правою і став бронзовим призером у боротьбі лівою рукою у змаганнях візочників. Срібна і бронзова нагороди світового чемпіонату в активі випускника навчально-наукового інституту педагогіки і психології Сергія Семеренка. Національна жіноча збірна України з хокею на траві, сформована зі студенток і випускниць Сум-ДПУ, у французькому Дуе взяла участь у кваліфікаційному відборі до Чемпіонату Європи 2025 року. Перший матч зі швейцарками команда Світлани Макаєвої виграла 4-1, після чого у напівфіналі поступилася француженкам 2-3 і італійкам у боротьбі за третє місце 0-2. Лишившись четвертими, українські хокеїстки таки кваліфікувалися на європейський чемпіонат, але лише у другий дивізіон. Отже, черговий випуск програми «Сум-ДПУ онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!